В нас ще є такий звичай, що ми завжди один другого вітаємо. Отець Роман казав, що ви теж вдома вітали, ми вас тут і так далі. То ми маємо гарну нагоду, щоб нам ще парафіяни щось сказали. Два слова, то хай цьоця прийде з тим пляцком і скаже нам два слова. Ви дайте їм мікрофон. І гарно скажіть, так що всі люди, конечка, чекають зараз вам дадуть трубку. А я так скажу. Ну, певно, я так скажу. Шановні отці, Роман і Лаврентій, вітаємо вас зі святом, з Різдвом Христовим. І бажаємо вам Божої благодаті від маленького дитятки Ісус. І дякуємо вам за свято. Дякую вам дуже сердечно. Добре, а тепер ідіть в мирі Христовому до...